Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом! Наші джерела передають, що в Псковській області рухнув Іл-76 з псковськими десантниками, які повинні були відправитись в зону бойових дій. Як зазначає Топор Помсти, загинули понад 50 окупантів, а також екіпаж борта. Як пише телеграм-канал, після падіння борту спалахнула пожежа, літак дотягнув до аеродрома Пскова, але під час аварійної посадки спалахнув, протаранивши диспетчерську вишку військового аеродрому. Що ж, будь-який російський цивільний або військовий літак є потенційним вбивцею своїх пасажирів та пілотів. Таку заяву зробив військово-політичний оглядач групи «Інформаційний спротив» Олександр Коваленко, коментуючи катастрофи двох літаків Російської Федерації менш ніж за тиждень. У тому, що відбувається в Росії з її авіацією, немає нічого нового і дивного, це було передбачувано, заявив експерт. Протягом останніх кількох років, починаючи з гібридного вторгнення росіян в Україну в 2014 році, я зазначав, що санкції мають прискорений ефект на деградацію технічних і технологічних можливостей їх військово-промислового комплексу. І зараз ми можемо спостерігати те, як російський ВПК перетворюється з комплексу, здатного створювати нове озброєння і техніку, на масштабну розміром країну ремонтну базу. Росія за десятиліття навіть надприбутків від експорту газу і нафти, коли на ВПК стали направляти нечувані суми, не змогла забезпечити свою оборонну галузь технічно і технологічно, додав Коваленко. Зараз не можуть гарантувати навіть якість базової продукції, що випускається. На російську авіацію після початку повномасштабного вторгнення в Україну чиниться тиск застосування на порядок більше, ніж до 24 лютого. На його думку, саме тому, що вилітає на виконання бойового завдання російський Су-34 в Єйську, скіпірував житлову будівлю, і Су-30СМ, який виконував випробувальний політ, продемонстрував свою технічну дефективність та вбив власних же пілотів. Нагадаємо, 23 жовтня у російському Іркутську на житловий будинок впав винищувач Су-30, який вилетів з авіазаводу. Загинули двоє пілотів, вони не встигли катапультуватися. А 17 жовтня в Єйську на житловий будинок впав надзвуковий винищувач-бомбардувальник Су-34. Тоді загинули 15 людей, пілотам вдалося врятуватися. До зустрічі, друзі! Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом!